ось що ж здобула Україна після цих 6 років. Я особисто від себе можу лише сказати, що жодного разу не пошкодував тоді, що вийшов на Майдан і виходив туди працювати, працювати і підтримувати. Я вітаю Давида Арахамію. Ми в прямому ефірі в інтернет-трансляції. Підписуйтесь на канал. Але про Революцію Гідності поговоримо ще більше в телевізійному ефірі. Так, я до вас не можу не запитати, що у вас коїться у фракції? Слухайте, я багато про це коментую. Так от вийшло, що мені дісталась ця важка роль координувати, хоча я безпосередньо не брав активної участі в формуванні нашого партійного списку. Mm-hmm. Тобто я приєднався трохи пізніше, коли я фактично був такий же депутат, якого відібрав президент, для того, щоб іти до партії «Слуга народу». Але потім вирішили, що я буду її керувати. Спочатку я знайомився з людьми, бачив хто де. І я одразу ж, коли ми спілкувалися з президентом, ми казали, що в будь-якому відборі є так звана похибка, тобто є право на помилку. Да? І я подивився навіть в деяких бізнесах, як це роблять в таких HR-процесах, яка може бути нормальна, що буде вважатись нормальною похибкою щодо відбору. Да? І люди кажуть, що 5% – це отак, 10% – це означає, що ви погано попрацювали, а там більше 10% – це означає, що дуже погано попрацювали. В нашої фракції у нас 254 людини було спочатку, тобто 10% – це 25 людей, 5% – це 12 відповідно. У нас поки що три проблеми. Да? Тобто це майже менше, ніж навіть 2%. Тобто будемо вважати, що ми поки що в межах похибки йдемо. Саме головне не робити помилок, а саме головне це їх розуміти, що ми зробили помилку, і виправляти. Це чим я займаюся. Це не дуже приємна робота, я вам чесно про це скажу. Да? Мені... Ви зараз і ведете? І, до речі, як реагує президент на ці... Президент реагує дуже емоційно, він каже, що ви поплюжите наш рейтинг, ми довіру людей, і з цим є проблеми, але він теж підтримує мене в цьому питанні і каже, дивись, якщо ми зробили помилку, перше треба вийти і сказати людям чесно, що ми зробили помилку, і її виправити, і розказати, що ми конкретно робимо для того, щоб її виправити. Я вважаю, що це чесно, тому що головний меседж, з яким ми йшли на вибори, це був кінець епохи брехні. Тобто ми просто не брешемо людям, кажемо, бідності, мені здається. І бідності теж було, але брехні було. Да? Я от особисто вважаю, що це головний меседж, бо люди дуже втомились від брехні, що їх набанюють. Да? І не завжди правда насправді дуже така приємно її чути, і декілька разів нам просто ми намагаємося вийти і сказати, от правда така, вона може не дуже приємна, але вона така, і от ось 1, 2, 3, те, що ми робимо для того, щоб виправляти. Така от позиція, я вважаю, що це просто чесна позиція, її треба, ми зараз кажемо про годовщину епохи гідності, гідність у людини, це в першу чергу, це ж не заможність, це гідність в тому, що він може казати правду, і йому за це нічого не буде, фактично. Давиде, я, можливо, зловживаю службовим становищем, бо я з Кривого Рогу, мені цікаво через Криворіжгейт, через ці розмови, які були в житті заходи, ці розмови. Якщо ви з Кривого Рогу, мені хоч хотілося б почути від вас зворотній зв'язок, бо для мене, я ж в Кривому Розі не був, але я з Миколаєва, і там більш-менш таке ж феодальне. Я в Кривому Розі тільки школу закінчив, вже більше частину життя в Києві. В Кривому Розі є оцей такий феодалізм, коли є місцевий там поліціян, прокурор, судді якісь одіозні, які роблять все, що їм завгодно, роблять дуже багато незаконних речей, когось кришують і таке інше, з криміналітетом зрощуються, Мені здається так, тому що... Є. І це є в будь-якому, наші телеглядачі зараз дивляться, в будь-якому обласному центрі, зокрема, Що було в цьому Криворожгейті, це група різних депутатів абсолютно, тобто вони не могли разом навіть працювати, як то кажуть, команда, кримінальна команда, тому я в це взагалі не вірю ні в жодному разі. Вони казали, ми приїхали сказати вам, що більше такого не буде, ніхто, якщо вам хтось буде, я з цим сам стикався, буде казати, що з Києва ми не телефонували і цього не чіпай, це не розслідуй, такого вже не буде. Такого не треба. Просто, якщо вам буде хтось телефонувати, дзвонить нам. І це нормально, тому що депутат, він має право депутатського контролю. І от депутати-мажоритарники, зокрема, вони їздять на округа для того, щоб почути виборців, почути ті проблеми, які є, потім приїхати і системно їх вирішувати на центральному рівні.
Пане Давиде, ви особисто знаєте, хто такі Джокер і Темний Ріцар? Так, дивіться, Темний Ріцар в мене є своя теорія. Ну, це... Його звати Олександр? Ні, і це не одна людина, до речі. Ага. Це група людей під таким псевдонім. А щодо Джокера, я не знаю, хто такий, я його дуже ціную. Ми з ним обмінюємось, Тобто в нього є, в нас співпадають інтереси. З людиною цією конкретною. Я не знаю, яка це людина. З його аватаром і в месенджері. Да? Ми з ним переписуємося дуже часто, кожного дня. В нього мета очистити нашу партію. Да, від поганих людей. У мене така ж сама мета. Тобто позитивна мета. Позитивна мета, і тому я вважаю, що Джокер – це наш союзник.